була провокація певна, і вже 2 роки я працюю. Більше того, я працювала ще коли була студенткою, і взагалі активно, завжди мала активну позицію. Не студентка, це насправді недопрацювання ЗМІ, що не побачили і не перевірили ці факти. Тому ще в 2011-му я завершила університет, завершивши одразу 2 спеціальності. Перша – це спеціальність українська мова, література, англійська мова, зарубіжна література. І друга – це магістр філології. Тому за 1 рік вдалося отримати 2 дипломи. Після і паралельно, звичайно, я вже мала активну громадську позицію і працювала вже, очолила міську студентську раду, вперше організували її в місті. Після того пройшла за списками до депутатів Черкаської міської ради. Також працювала головним редактором «Рідне місто Черкаси» газета, така в нас є, її заснувала. І зараз вона гарно продовжує собі існувати і надалі. І потім отримала пропозицію від стати на посаду директора Черкаського міського палацу молоді. Молодіжну діяльність так само продовжувала. Вдалося там відновити концертну діяльність, тому що вона свого часу так само була трішки занедбана. Ну і потім фракція депутатів Черкаської міської ради рекомендувала мене на цю посаду. Ну і, звичайно, оскільки це досить така висока і вагома посада, то ми було так вирішено створити комісію, яка переглядала, чи зможу я тут бути на цій посаді, чи зможу я її опанувати, і чи зможу я довести, що дійсно маю організаторські якості, і що зможу все-таки цей колектив очолити і вести його. І в першу чергу хочу дійсно, щоб люди побачили роботу. І я не хочу говорити про плани, я хочу зробити. А потім вже будуть аналізувати. Тому що б я зараз не обіцяла, що б не коментувала, все одно це певний резонанс викличе, як позитивну, так і негативну сторону. Краще про людину судити за її справами. Є хлопець, вже давно з ним зустрічаюсь, нічия не коханка. Ну, більше не хочу коментувати, тому що досить так неприємно відображають моє особисте життя, хоча воно ніколи не стосується.